Доброе утро, здравствуйте. Большое спасибо, что этим утром вы начинаете вместе с нами размышлять о том, как сделать ваш день идеальным. Анна Тишкус, Александр Перков и вся команда Первого Делового встречают вас здесь, в Деловом Утре. А давайте розпочинати ранок с першим діловим. І за чашечку або філіжанку смачної кави або чаю. Що вам до смаку? Головне, аби цей ранок розпочинався з першим діловим. А що ми для вас підготували? Дивіться. Дивіться сьогодні у діловому ранку. У Європейській асоціації автовиробників оприлюднили вражаючі результати обсягів продажу легкових автівок. Відпустки та канікули не завадили європейцям придбати 820 тисяч автівок. А цей показник майже на 10% перевищив аналогічний період 2015-го. У яких країнах автовиробники заробили найбільше грошей? Чи зацікавилися покупці американськими безпілотниками та румунськими новинками? Дізнаєтесь за кілька хвилин з авторубрики. Реп – це круто, реп – це стайл, реальний репчик читай, до рейтингу Forbes потрапляй. Так, саме Forbes склав та оприлюднив окремий рейтинг реперів за результатами їх гастрольної діяльності. Чи допомогла Кім Кардашян Кенні Весту стати гастролером номер один у світі? Чи потрапив до десятки Доктор Дре? Адже важко гастролювати, коли ти виручив 620 мільйонів доларів від продажу виробництва навушників мегакорпорації Apple. Чи потрапив до трійки Eminem після надуспішного монстер туру компанії з Ріанною. І головне питання. Кого з виконавців, які регулярно потрапляють у бізнес-рейтинги економічних видань, найближчим часом побачить українська столиця? Відповідь знає наш гість Ольга Стельмашевська. Вона вже дарувала нам зустріч як з Deep Purple та Елтоном Джоном, так і з Дженніфер Лопес та Брітні Спірс. Нарешті, позитивні новини з фінансового сектору. НБУ отримав 1 мільярд доларів США від МВФ. У якому вигляді Україна отримала ці гроші? Куди вони будуть спрямовані? Як отримання траншу сприятиме стабільності гривні? Чи зможуть клієнти фінустанов отримувати валюту у банкоматах? Чи надав НБУ дозвіл компаніям-резидентам купувати іноземну валюту для погашення заборгованості перед нерезидентами? Та який банк став найдорожчим у світі за вартість цінних паперів? Про це та решту новин зі світу шалених коштів дізнаєтесь незабаром у банківському огляді. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Анечка, я хочу тебя поздравить, если ты примешь мое поздравление. Сегодня удивительный праздник. День спонтанных чаепитий. Вау, клас. Мені здається, ми кожного дня таке свято святкуємо. Тому що просто так випити чаю ще з найкращим другом або з колегою – дуже гарний привід. Але я тобі пропоную сьогодні відсвяткувати, після того, як ти вже можеш попити чаю, ввечері зібратися на дах свого будинку і відсвяткувати День кажана. З чайником? Ні, краще з бокалом шампанського, з келихом, вина червоного, можливо. І перший тост я би запропонувала тобі підняти за Софі Лорен, яка сьогодні також святкує свій день народження. Ми поздравляємо Софі Лорен і всіх її поклонників. А які ще важливі события в історії цього дня прямо зараз в нашій рубриці «Хронограф»? 20 вересня 1697 рік. Підписали мирний договір, що поклав край війні Франції із так званою Аугсбурзькою лігою, до якої входили Іспанія, Швеція, Голландія, Священна Римська імперія, Англія, а також декілька дрібних італійських держав та німецьких князівств. За договором Франція повертала майже усі завойовані території. Також припинялася війна між колоніями Англії та Франції у Новому світі. 1946 рік. Франція. Відкриття Каннського кінофестивалю. Ідея створення незалежного кінофестивалю з'явилася після перемоги на Венеційському фестивалі 1938 року фільму Лені Ріфеншталь та сина Муссоліні. Уперше Каннський фестиваль мав відбутися у вересні 1939-го. Проте відкриття зірвала Друга світова війна. Із 1968 року кінофестиваль відбувається щорічно у травні. Місце проведення – палац фестивалів і конгресів. Завдяки великій увазі засобів масової інформації цей фестиваль закритий для
звичайної публіки, відвідують багато зірок кіно. Також він популярний серед кінопродюсерів. 2008-го бюджет фестивалю становив 20 мільйонів євро. 1954 рік. Сполучені Штати Америки. Співробітник IBM Харлан Херік запустив першу програму, написану мовою високого рівня під назвою Fortran, яку вживають донині, оскільки вона дозволяє користувачам працювати безпосередньо із математичними формулами, а не з машинними командами. 1979 рік. Сполучені Штати Америки вивели на орбіту астрономічну обсерваторію HEAO-3. Це остання із трьох космічних обсерваторій, запущених НАСА для реєстрації рентгенівських та гамма-випромінювання. Космічна обсерваторія була обладнана трьома науковими приладами – гамма-спектрометром і двома апаратами для аналізу космічного випромінювання. Сукупна маса апарату становила 2,5 тонни. 1994 рік. Азербайджан. У Баку уклали угоду, що отримала назву «Контракт століття». Вона увійшла до списку найбільших угод як за кількістю вуглеводневих запасів, так і за загальним обсягом передбачуваних інвестицій. Угода про пайовий розподіл продукції чотирьох глибоководних родовищ нафти знайшла своє відображення на 400 сторінках і чотирьох мовах. У «Контракті століття» були представлені 13 міжнародних нафтодобувних компаній із 8 країн світу. Контракт століття відкрив шлях до підписання ще 26 угод за участю 41 нафтової компанії із 19 країн світу. У грудні 1999-го перші два танкери із азербайджанською нафтою вийшли на світові ринки. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для першої зодіакальної четвірки. Це Овен, Тілець, Близнюк і Рак. Дивимось. Овни будуть відмінно вирішувати фінансові питання, складати фінансові плани на майбутнє, підраховувати доходи та прибутки. Цими справами сьогодні ви закладете основи свого майбутнього благополуччя. Тельцям сьогодні практично все по плечу. Ви будете сповнені сил, енергії та рішучості втілити задуми. Головне для вас не робити різких рухів, інакше всі плюси перетворяться у мінуси. Близнюкам краще не приймати самостійних рішень, а попрацювати з кимось у парі. Через купу справ ви можете щось випустити з поля зору. Тож лише пильний контроль з боку оточуючих дозволить вам не накоїти помилок. Успіх ракам у справах принесуть нестандартні, новаторські і навіть революційні ідеї та шляхи їх реалізації. День не сприяє тому, щоб брати до уваги чужий досвід. Іноді варто прокласти власний курс. Куда бы вы сегодня не отправились по Украине, явно прогноз погоды в эти осенние дни будет очень уместной и нужной вам информацией. Прямо сейчас прогноз погоды в Украине. Вітаю, з вами Ганна Василевська з погодою на першому діловому. На календарі 20 вересня. В цей день наші пращури визначали погоду на зиму. Для цього дивились на ялинкові шишки. Якщо вони виросли низько, будуть ранні морози. А якщо вгорі, слід чекати на холод у кінці зими. Якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. У центральних областях дощитиме сьогодні. Лише з неба над Черкасами не впаде жодної краплини. У Вінниці дощ розпочнеться зранку, у Дніпрі та Кропивницькому – вдень, а в Полтаві – ввечері. Середня температура в регіоні становитиме 16 градусів тепла вдень і плюс 8 уночі. Сильний дощ йтиме в Чернівцях зранку до вечора, в Івано-Франківську та Тернополі також прогнозують опади весь день. Мешканцям Луцька і Львова можна лишати парасолі вдома, загалом у регіоні обіцяють похмуру погоду. Ясний ранок зустріне лише жителів Ужгорода. Хмарно буде на півдні, на світанку і ввечері в Сімферополі пройде грозові дощі. Ближче до ночі розпочнеться злива у Запоріжжі, весь день дощитиме у Миколаєві та Одесі. Найвищу температуру сьогодні зафіксують у Криму, стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 27. До плюс 19 повітря прогріється у Луганську, в інших містах Східної України буде прохолодніше, у Донецьку обіцяють плюс 17 градусів, у Харкові на градус нижче. З самого ранку небо закриватимуть хмари.
У другій половині дня у Донецьку та Луганську піде дощ. Сухо сьогодні буде на півночі, утім день обіцяє бути похмурим. Максимальну температуру зафіксують у Житомирі, стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 17. Мінімально. У Сумах температура становитиме близько 12 градусів в день. Вночі термометри в середньому показуватимуть плюс 7 градусів. Нічна температура у Києві буде трохи вищою, синоптики обіцяють 9 градусів тепла. Денна температура становитиме близько 17 градусів. Такою буде погода 20 вересня. У місячному календарі вказано, що це хороший день для занять спортом та фізичного навантаження. З вами була Ганна Василевська. Нехай хмарне небо не заважає вам в прийнятті правильних рішень. На все добре! Саш, уявляєш, музиканти звинувачують YouTube за те, що він мало платить їм кошти. UK провів такий свій власний досвід, і вони з'ясували, що YouTube виплачує непропорційну кількість грошей із переглядом на YouTube. А у порівнянні з Apple Music та Spotify, то це взагалі просто крах, тому що вони виплачують за кількість переглядів, а YouTube ні. Кстати, сказати, вони YouTube уже виплатив музыкантам за их просмотры клипов 2,3 миллиарда фунтов стерлингов. Ну, понятное дело, не за один просмотр. Что касается музыкантов, которые задумались об этих глобальных дивидендах и, понятное дело, прибыли, в частности, 180 музыкантов в Британии обратились к английскому парламенту с тем, чтобы все-таки пересмотреть инициативу выплаты дивидендов и авторского права в новый наш цифровой век. Вот об этом писали в британской прессе. А о чем еще? Важные события в прессе прямо сейчас в нашем обзоре. Між іноземними інвесторами й українським урядом незабаром запрацює новий канал спілкування. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман анонсував відкриття у вересні офісу зі сприяння інвестиціям. Очікується, що новий офіс не лише допоможе вирішити конкретні проблеми іноземних бізнесменів в Україні, а й змінити інвестиційний клімат в країні. Яким чином команда офісу зі сприяння інвестицій сподівається досягти цієї мети, з'ясовувала газета «Українське бізнес-рев'ю». Київ отримав право проведення фіналу Ліги чемпіонів – найпрестижнішого клубного турніру Європи. Матч відбудеться 26 травня 2018 року на НСК «Олімпійський». Тепер Київ повинен готуватися до того, щоб прийняти 60 тисяч вболівальників. Головна вимога європейських футбольних фанів – гарантія безпеки для учасників, вболівальників і офіційних представників. Чи вдасться провести матч на високому – про це пише КП в Україні. Саш, уявляєш, влада міста Нанчаня, це Східний Китай, просто встановила рекорд. За 56 годин вони демонтували чотирьохсмугову дорогу лише для того, аби на її місці побудувати гілки метро. Для цього пригнали більше 100 одиниць будівельної техніки. Потрясающе. Ти знаєш, у мене в продовженні автотеми є ще другий рекорд. Книга рекордів Гіннеса відмічає, що найжахливіша дорога, в частності 43 мілі, знаходиться не где-нибудь, а в Болівії, не в Китаї. Ну, от це така із маленького городка Альпаїс, проходить на поответственной стене дорога, которая требует ремонта настолько, что там даже не помещается одна машина, не говоря уже о встречной. Слухай, ну здивував, здивував, а чи здивують нас далі новини з нашої постійної рубрики «Автоновини»? У серпні 2016-го ринок нових легкових автомобілів Євросоюзу значно зріс. Про це повідомили у Європейській асоціації автовиробників. У восьмому місяці року продали майже 820 тисяч легкових машин. А це майже на 10% більше аналогічного періоду 2015-го. Вражаючі результати, враховуючи, що серпень зазвичай є одним із найслабших в натуральному вираженні, передусім через літні канікули та відпустки. Поміж тим, продажі легковиків в Італії
зросли на 20%, в Іспанії майже на 15%, далі йдуть Німеччина на понад 8%, Франція на майже 7% та Велика Британія із показником зростання на понад 3%. Загалом за 8 місяців 2016-го кількість первинних реєстрацій легковиків в ЄС склала майже 9 мільйонів 790 тисяч одиниць. Це на понад 8% більше аналогічного показника минулого року. До 2025 року компанія Ford планує налагодити масштабний випуск безпілотних автомобілів. Як повідомляють американські мас-медіа, водієві зовсім не доведеться брати участь у керуванні транспортним засобом, бо ж у машин будуть відсутні кермо та педалі. Нині ж на дорогах американського Піттсбурга вже курсують 4 автономних ф'южн. Концерн забезпечив такими автомобілями одну зі служб таксі. Поки що в салоні кожного безпілотника перебувають водій та інженер. Вони за необхідністю можуть взяти керування на себе. Також американський концерн проводить випробування безпілотників на закритій території. Для цього на 13 гектарах побудували модель міста. Автономні машини оснащені фронтальними камерами, радаром і ультразвуковими датчиками. Для руху безпілотники використовують 3D-карти з високою роздільною здатністю, скануючи все довкола сіткою інфрачервоних променів. У концерні ж заявили, що намагаються розробити автомобілі для пересічних водіїв, а не лише для тих, хто може витрачати мільйони на високотехнологічні новинки. Румунська компанія Dacia випустила оновлені Logan і Sandero, котрі в Україні продаватимуться під брендом Renault. Найбільше змін відторкнулися передньої частини моделей. Автівки отримали нову решітку радіатора та оптику із світлодіодними ходовими вогнями. Зображення корми моделей поки не опублікували, фото інтер'єру також немає. Однак конструктори обіцяють багато нововведень з точки зору ергономіки, матеріалів обробки та відсіків для зберігання дрібних речей. Точно відомо, що оновлені автомобілі отримують новий двигун. Як повідомляють європейські мас-медіа, це буде 1,2-літровий бензиновий агрегат потужністю 125 кінських сил, що вже встановлюють на європейській модифікації Duster. Інші деталі стануть відомими на паризькому автосалоні. В країнах Європи у продаж оновлені моделі надійдуть до кінця року. В Україні – у першому кварталі 2017-го. Доки в компанії Audi повним ходом йде робота над другим поколінням паркетника Q3, німці злегка освіжили зовнішність поточної генерації. Живцем автомобіль покажуть вже зовсім скоро у Парижі, а поки Audi опублікувала перші офіційні фотографії. Оновлений Q3 став більш агресивним, головно через пакет S-Line з оригінальними бамперами, аеродинамічними елементами, спідницями і 19-дюймовими колісними дисками. Інтер'єр паркетника вирізняється спортивними кріслами, комбінованим оздобленням зі шкіри та алькантари. Зазначу, замовити пакет S-Line можна буде не тільки з топовими моторами, а й з будь-якими із запропонованих для моделі. Для Q3 доступні 2 дизельних і 3 бензинові агрегати об'ємом від 1,4 до 2 літрів. Працювати вони можуть в парі як з механічними, так і з автоматичними коробками передач. Ціни на рестайлінговий Q3 в стандартних модифікаціях не зміняться. Версію з пакетом S-Line в Європі пропонуватимуть за 33 тисячі євро. Саш, ну для тебе, як для водія, буде корисна наступна новина. Тому що у Гановері на міжнародному салоні комерційних авто будуть представлені пневматичні амортизатори та паливозберігаючі шини, завдяки яким авто відтепер зможуть заощаджувати 6 літрів на 100 кілометрів. Какая-то фантастика. Ти просто мене поталкаєш к тому, щоб, наверное, уже себе покупати білет до Гановера. Ну я вже маю це на думці. Я вибирав різні варіанти для того, чтобы сэкономить. Ну, поэтому это очень интересно и стоит об этом задуматься. А как это повлияло на стоимость топлива на наших заправках прямо сейчас из обзора топливного рынка? Усе паливо на українських АЗС, окрім 92-го та преміального 95-го, подорожчало. Найбільше додав у ціні газ. Його вартість стрімко зростає через дефіцит на українському ринку. Вартість преміального 95-го у перший день тижня не змінилася. Його ціна тримається на позначці 23 гривні 41 копійка. Найдешевше пальне еліт-класу в Чернігівській області – 22 гривні 26 копійок за літр. Друга за дешевизною – Дніпропетровщина. Там за 95-й просять 23 гривні 42 копійки. Найдорожче продають пальне у Черкаській та Луганській областях, де його вартість перевалила за 24 гривні. З-поміж мережевих АЗС найбільша вартість
6 літру А95+, на Shell 25,67. Трохи нижча цінова планка на ВОК, Сокар та ОКО. Найнижчі ціни пропонує Укрпетроль та Укрнафта – 18,45 та 18,50 відповідно. Зросла ціна дизельного пального. Його середня вартість на АЗС – 19 гривень 49 копійок. Найдешевший літр на Сумщині – 18,76 і Чернігівщині. Там за дизель просять 18,94. У інших регіонах пальне коштує уже від 19 гривень. Найдорожче традиційно у східних регіонах – Луганщині та на Донеччині. Там ціна дизельного сягнула за 20 гривень. Із мережевих заправок найвищу цінову планку тримають Сокар, ВОК і ОКО. Паливо економ-класу продають по 20 гривень 99 копійок. Найменша вартість дизелю традиційно на Укрпетролі та Укрнафті. Газ продовжує бити цінові рекорди. Його вартість подолала чергову психологічну позначку. У середньому по Україні паливо коштує вже 13 гривень 9 копійок. Найдешевше його продають у Полтавській області – по 12 гривень 83 копійки. У Сумській області по 12,95, лише на копійку дорожчий газ на Херсонщині. А в решті регіонів його вартість перевалила за 13 гривень. Найдорожче паливо на Одещині – по 13,26. На заправках найвищу ціну пропонує Сокар і ВОК – 13 гривень 38 копійок. Найнижча планка в Укрнафти – 12,95. Дивіться далі у діловому ранку. Реп – це круто, реп – це стайл, реальний репчик читай, до рейтингу Forbes потрапляй. Так, саме Forbes склав та оприлюднив окремий рейтинг реперів за результатами їх гастрольної діяльності. Чи допомогла Кім Кардашян Кенні Весту стати гастролером номер один у світі? Чи потрапив до десятки Доктор Дре? Адже важко гастролювати, коли ти виручив 620 мільйонів доларів від продажу виробництва навушників мегакорпорації Apple. Чи потрапив до трійки Eminem після надуспішного Монстер туру компанії з Ріанною? І головне питання – кого з виконавців, які регулярно потрапляють у бізнес-рейтинги економічних видань, найближчим часом побачить українська столиця? Відповідь знає наш гість Ольга Стельмашевська. Вона вже дарувала нам зустріч як з Deep Purple та Елтоном Джоном, так і з Дженніфер Лопес та Брітні Спірс. Нарешті позитивні новини з фінансового сектору. НБУ отримав 1 мільярд доларів США від МВФ. У якому вигляді Україна отримала ці гроші? Куди вони будуть спрямовані? Як отримання траншу сприятиме стабільності гривні? Чи зможуть клієнти фінустанов отримувати валюту у банкоматах? Чи надав НБУ дозвіл компаніям-резидентам купувати іноземну валюту для погашення заборгованості перед нерезидентами? Та який банк став найдорожчим у світі за вартість цінних паперів? Про це та решту новин зі світу шалених коштів дізнаєтесь незабаром у банківському огляді. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Ваш найголовніший актив – це ви самі. Вкладіть свій час, власні зусилля і гроші у навчання, підготовку і підтримку вашого найголовнішого активу. Том Хопкінс – автор бестселерів з техніки продажу. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для другої зодіакальної четвірки. А це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Я слухаю уважно. Сьогодні Лев буде занадто націлений на кінцевий результат. Через що ризикує пропустити щось важливе? Щоб не накоїти помилок, йому варто зосередитися на процесі, тоді і успіх прийде сам собою. Комунікабельність Діви принесе успіх у будь-яких справах, де потрібно знайти спільну мову з оточуючими. У переговорах, під час консультацій та роботи з клієнтами їй не буде рівних. Користуйтеся можливостями цього дня. Терези, у цей день усе, за що ви не бралися, принесе успіх. Ваша енергія вирує через край, так що проблемою для вас буде не розігнатися, а зупинитися. Аби не надірватися, Терезам потрібно робити короткі перерви протягом дня.
Скорпіонам буде нелегко увійти до робочого ритму, але зробивши це, ви вже не зможете з нього вийти. Події будуть вимагати від вас підвищеної активності, в результаті чого день обіцяє виявитися нелегким, але продуктивним. В Университете Вашингтона тестируют новое приложение под названием Gemma App для Android. Анечка, представь, что теперь с помощью этого приложения можно тестировать уровень гемоглобина в крови. Абсолютно спокойно, просто лишь приложив палец к фонарику на смартфоне. Конечно же, предварительно запустив это приложение. Ничего себе. А я, в свою очередь, хочу тебе здавати іншим. Тому що Panasonic розробив інший додаток до свого смартфона, який має назву «Розумна винна шафа». Клас. Тобто ти завантажуєш пляшки вина до цього гаджету, потім лише... Гнучка та цікава новинка корейської компанії. Цей смартфон має корпус із покриттям, що самовідновлюється. Тут не лише вигнутий екран, вигнутий акумулятор, але й можливість прибрати подряпини корпусу без додаткових засобів. А завдяки такій формі, як заявляє виробник, користуватися апаратом зручніше. Що ж насправді головна фішка LG G Flex – це вигнутий корпус. Окрім цілком очевидного вау-фактору, ця особливість корейської новинки має інші переваги. За задумом виробника, вертикально вигнута форма LG G Flex зменшує відстань від губ до мікрофона, коли смартфон прикладений до вуха. За аналогією з тим, як було раніше під час використання звичайних або ж стаціонарних телефонів. На практиці перед нами великий 6-дюймовий смартфон із усіма наслідковими особливостями ергономіки. Тримати в одній руці LG G Flex незручно. Що ж до відчуття від зображення на моніторі, то вони незвичні. Але до цього швидко звикаєш. Не можна сказати, що є великі переваги від фільмів чи ігор на такій діагоналі. За начинкою G-Flex – найближчий аналог LG G Duo. Смартфон базується на процесорі Qualcomm Snapdragon 800 із частотою 2,26 ГГц і має 2 ГБ оперативної пам'яті. Графіка Adreno 330, оперативної пам'яті тут 2 ГБ. Фірмовий інтерфейс LG відмінно оптимізований. LG G Duo працює не просто швидко, а дуже швидко. І це відчувається без усіляких бенчмарків. Уявіть, що телефон можна зібрати власними руками. Самому обрати об'єм пам'яті, якість камери чи процесор. Так от, компанія Google вже подбала про це. Вона представила прототип свого модульного смартфона, відомого як Project Ara. Пристрій має внутрішній металевий скелет, на який можуть кріпитися різні компоненти, необхідні користувачеві, що дозволяють знизити вартість кінцевого продукту і зробити його більш доступним. Виробник намагається залучити до роботи над проектом велике число сторонніх розробників, щоб відповідати найрізноманітнішим запитам. І до кінця року планує випустити спеціальну платформу, що дозволить тестувати нові модулі. Як видно, вже зараз існує кілька компонентів. З найцікавіших – пульсометр, що виходить за межі корпусу, і досить великий модуль камери з різними видами лінз. Не обійшлося і без недоліків. Вага пристрою виявилася набагато більшою, ніж у традиційних смартфонів. Однак цієї проблеми планують позбутися уже у наступному прототипі. Великі компанії роками повсюдно встановлювали термінали, що дозволяють оплачувати покупки з мобільних пристроїв. Утім, значущих результатів поки не досягли. Тепер же винахід шведського студента Фредерік Лейфланд може витіснити їх із тих відносно небагатьох магазинів, що приймають електронні платежі. Новинка дуже проста у використанні і не вимагає ні смартфонів, ні NFC-чіпів, ні якихось спеціальних додатків. Як ідентифікатор при здійсненні покупок працює унікальний малюнок Вен на долонях покупців. Незважаючи на те, що така система виглядає простою і зручною, вона не позбавлена недоліків. Для кожного терміналу при першому використанні доведеться надавати персональні дані, такі як номер соціального страхування, банківські реквізити і номер телефону, а потім сканувати долоню тричі. Розробник планує запустити стартап найближчим часом, назвавши його Quickster. Саш, не дивлячись на те, що зараз інфляція, колекції гривень є досить вигідним капіталовкладенням. Саш, як ти гадаєш, яка українська монета зараз є найдорожчою? 50 копійок. Тому що вона велика? Ні, тому що вона нова і красива. Ага, ну, гарне пояснення, проте це не вірна відповідь. А вірна відповідь, увага, 2 копійки випуском 1992 року. Не може бути. І коштують вони зараз 8 тисяч гривень. Анечка, такі монети потрібно срочно
срочно нести в музей. Кстати, сейчас же в Нью-Йорке проходит выставка, которая посвящена именно гривне и деньгам Украины. Примечательно, что, понимаешь, там есть огромная экспозиция гривны с 1917 по 1920 год. Так вот, там все в основном привезено из Канады, как ни странно. Но остальная часть экспозиции уже из современной Украины. Ну а как такая выставка или такие цены на маленькие копейки повлияла на валюту в нашей стране, мы прямо сейчас узнаем из обзора валют. За день гривня укріпилася на 10 копійок. Національну валюту підтримує рішення МВФ. Міністр фінансів України Олександр Данилюк уже назвав умови для отримання наступного траншу. Рубль впевнено дорожче, підтримує російську валюту, зниження політичних ризиків після виборів у Росії та вартість чорного золота. Пара євро-долар консолідується, оскільки немає змоги продовжити зростання. Євро залишається під тиском, незважаючи на хороші дані платіжного балансу єврозони. Послаблюється й американська валюта. Нафта дорожчає на фоні спекуляцій, що ОПЕК та Росія нарешті домовляться про зменшення видобутку сировини. Золото поступово відновлюється після зниження в очікуванні підсумків засідання ФРС, що відбудеться цієї середи. Анечка, наши любимые рейтинги, в частности Forbes, назвал самых высокооплачиваемых рэперов-гастролеров. Ну, конечно же, ярчайший, его и отметили, оказался Шон Комбс, известный тебе, как и многим-многим миллионам на планете, как Puff Daddy, он же Диди. Так вот, он заработал 62 миллиона американских долларов. Так, дійсно цікаво, тому що у травні Forbes опублікував рейтинг найбагатших реперів світу. І дійсно, статки, загальні статки Діді сягають 750 мільйонів доларів. Щось так, якщо я не помиляюся. Проте, ти знаєш, бути успішним і бути заможним – це взагалі різні речі. І мені стало цікаво, хто ж на гастролях заробив найбільше грошей. Подивимось. Реп – це круто, реп – це стайл. Реальний репчик читай, до списку Forbes потрапляй. З мене, звичайно, репер нікудишній, але я чесно старалася. І впевнена, ви одразу зрозуміли, що сьогоднішній рейтинг присвячений реперам, які стали найуспішнішими гастролерами. Порахуємо, скільки коштують діамантові ланцюги на їх шиях. Відкриває десятку рейтингу Forbes найуспішніших реперів-гастролерів світу музикант та продюсер Брайан Бёрдмен Вільямс. Основний дохід співаку приносить звукозаписувальний лейбл Cash Money, а не гастролі. Щоправда, перспективи доходу компанії похитнулися через конфлікт з одним з провідних артистів Лілом Уейном, який перебрався під крило Джей-Зі. Але, власне, 18 мільйонів на концертах тримають його на 10-й сходинці. Ой, ну як приємно, що в цій брутальній компанії знайшлось місце для прекрасної статі. Єдина жінка-гастролер в реп-рейтингу Forbes – Нікі Мінаж. У цьому році вона зменшила комерційні оберти через зниження темпів концертної активності. У артистки є діючі рекламні контракти з Pepsi і Opie. Також вона займається випуском власної лінії ігристого вина. Але 21 мільйон саме музичних доларів вистачає на 9-ту позицію нашого топ-10. Найвідоміший репер з Піцбурга продовжує їздити світом з концертами, нарощуючи продажі своїх альбомів та атрибутики, яку в багатьох країнах могли б заборонити за пропаганду наркотичних засобів. Особливою комерційною вдачею Віза цього року стала участь в саундтреку, котрий прогримів в прокаті блокбастера «Форсаж 7». Ну ось так, десь поспівав, десь продав, 21,5 мільйонів заробив і осів на 8-му місці у рейтингу Forbes. Кан'є Уест продовжує залишатися в орбіті суспільної уваги не тільки за рахунок своєї музики, а й завдяки яскравим жестам на зразок скандалу на врученні премії Греммі та намірами балотуватися на пост президента США у 2020 році. 22 мільйони доларів осіли на рахунку Кан'є. Але, на мою думку, на Уеста має чималий вплив його дружина Кім Кардаш'ян. Однак, як би не крутила Кім п'ятою точкою тверку басейні, але у її чоловіка все одно сьогодні. Сьома сходинка у Forbes.
Після комерційного затища Marshall Mathers, або просто Eminem, видав надуспішний Monster Tour, з яким прокотився Америкою у компанії співачки Ріанни. Середня виручка кожного шоу становила 5 мільйонів. А на заключному концерті на MetLife Stadium зоряний тандем заробив рекордні 12,5 мільйонів. Подружжю Джей-Зі і Бьонсі ця планка не скорилася навіть за два виступи на тій же арені. І це шосте місце у десятці. Фаррел Вільямс, або просто Фаррел, чий хіт «Хеппі» минулого року гримів з кожної праски, заробляє на концертах, продажах альбомів і участі у шоу «The Voice» 32 мільйони доларів. Молодець, Фаррел, сідай, відмінно, а вірніше п'яте місце. Не ми, Forbes наділив такою сходинкою. Ви ж пам'ятаєте, це рейтинг гастролерів. Отож, Фаррел загалом значно багатший хлопчина. Він реалізує свої дизайнерські таланти, беручи участь у розробці одягу для «Billionaire Boys Club and Ice Cream». Четверта сходинка належить канадцеві Обрі Дрейк Грему, більш відомому як Дрейк. Йому немає і 30, але він вже наступає на п'яти своїх більш маститих колег по реп-цеху. Драйвер комерційного успіху артиста – активна концертна діяльність. У звітній період Дрейк дав понад 50 шоу з середньою гонорарною планкою в 1 мільйон. Таким чином, тепер вже золотий альбом «If you're reading this is too late» гарантував йому статок 39 мільйонів доларів. Дивина та й годі. Андре Доктор Дре Янг відкриває трійку лідерів. Хоча в цьому році ніяких нових комерційних, так би мовити, проривів музикант не зробив. Його рівень доходів виріс до третьої сходинки з 41 мільйоном доларів за рахунок випуску довгоочікуваного сольного альбому і продюсуванню байопіку «Straight Outta Compton». Був би рейтинг про загальні статки реперів, а не концертні надходження від турів чи їх продюсування, то Доктор Дре бронзою не обмежився б. Адже він виручив 620 мільйонів доларів від продажу виробника навушників Beats, самій мегакорпорації Apple, зберігши за собою відсотки від угоди з Apple. 4 мільйони доларів не вистачило чоловікові Бьонс Ноулз, реп-магнату Шону Джей Зі Картеру, щоб піднятися на вершину рейтингу Forbes. Дохід музиканта в цьому році склався з гонорарів з 22 спільних супершоу з дружиною і прибутку його багатопрофільної розважальної компанії Rock Nation. Ну і трохи від бренду ігристого вина Armand de Brignac. Щоправда, провалом обернувся стрімінговий сервіс Tidal, який Джей Зі помпезно запустив компанії інших зірок шоу-бізнесу. Але невдача не завадила реперу провести найбільш комерційно успішний рік в кар'єрі і заробити 53,5 мільйонів американських та посісти другу сходинку у рейтингу Forbes. Нарешті, то ви навчилися рахувати правильно. Так, в інтерв'ю Forbes артист Шон Дії Комс оцінив своє перше місце у реп-рейтингу. Сьогодні Діді рідко дає концерти, але займає перше місце топ-десятки найбагатших. Ну як? А все завдяки бурхливій підприємницькій діяльності. Крім концертів, статки приносить і власний музичний лейбл, який також заробляє на організації та проведенні турів свого власника. Взагалі, статки Діді сягають 700 мільйонів доларів. Бо він має власний бренд одягу St. John, частку в телевізійній мережі Revolt і є виробником води Aqua Gatorade і горілки Ciroc. Після початку агресії Росії концертна діяльність, а саме гастрольна, зменшилася на декілька порядків. Було скасовано 400 концертів. І відтепер у великих залах гастролюють наші українські вітчизняні артисти та світові зірки. Вошли ли украинские гастрольные компании в мировую индустрию? Является ли такой бизнес рентабельным? Все эти ответы мы сейчас получим от нашего специалиста Ольги Стельмашевской. Ольга Стельмашевська – власниця піар-компанії «Дель Арте». Експерт гастрольного ринку, піар-технології в області шоу-бізнесу, директор та власниця піар-агенції «Дель Арте». Самостійно вийшла на світовий гастрольний ринок, закріпивши проведення концертів світових топ-зірок в Україні за вітчизняними промоутерами. Таким чином, представники РФ втратили в Україні звичайні для них прибутки. Має багаторічний досвід обслуговування гастролей в Україні таких виконавців, як Брітні Спірс,
Пірс, Дженніфер Лопес, Цезарія Евора, Патрісія Каас, Бет Харт, Горан Брегович, Стінг, Елтон Джон, Джо Кокер, Хуліо Іглесіас, Еніо Маріконе, Скорпіонс, Роксет, Діп Пьорпл тощо. Має досвід успішної організації та проведення міжнародних комерційних та соціальних арт-проєктів, фестивалів, аукціонів в усіх галузях культури та мистецтва, як на території України, так і Європи. Ольга, доброе утро. Доброго ранку. Большое спасибо, что нашли время к нам заглянуть. Ну и традиционный у нас утренний вопрос, так как это деловое утро. Какое утро вам запомнилось больше всего? У мене був дуже діловий ранок. Я найкращий спомин – це ранок, коли я народила своїх двійнят. Це сталося, оскільки я така вважаю себе бізнесвумен. Я народила пізніше, ніж це вважається за потрібне, так би мовити. Я, не відриваючись від процесу керування майже, да, буквально там за день приїхала до пологового будинку, народила зранку двійнят і повністю дуже гарно все згадую. У мене була чоловіча команда і отримала безліч поздоровлень. І коли я отримувала ці поздоровлення, я ще вирішувала ділові якісь питання телефоном. Чоловіча команда хлопчиків? Чоловіча команда, яка приймала пологи, лікарів. Да, жодної жінки не було. А двійнята? А двійнята в мене королівська двійня. Хлопчик і дівчинка. Клас. Дякую. Ми знаємо, що саме ви сприяли приїзду до України таких світових зірок, як Брітні Спірс, Дженніфер Лопес, Гурді Пьорпл. Наразі, як вплинула ситуація на Сході? Ситуація на Сході зараз трішечки відійшла на другий план з приводу прийняття рішення менеджментом артистів. Зараз найголовна проблема, яка існує, це курс валют. Справа в тому, що ми, на жаль, дуже відкинуті назад повністю весь ринок, як то кажуть, він просів дуже, оскільки ми не можемо привозити актуальних зірок, нових, молодих чи дорогих, оскільки величезний курс, він впливає на, тобто ми ж маємо гонорар сплачувати у валюті, це євро або долари. Которую необхідно буде купити. Абсолютно, так. Майданчики вони дорожчають, затрати на рекламу дорожчають, квитки не можна піднімати різко, і це просто вже неможливо. Тому ми бачимо зараз в репертуарі, в афіші цього сезону таку дискотеку 80-х, як я називаю. Там і Пупо, там і Бонні Тайлер, там просто Хосе Карерас. Тобто всі такі перевірені. Жнива, так? У них жнива. У них жнива, тобто дістають зі старої такої, я не знаю, там шкафи притрушеної пилом. Я просто навіть не знаю. І вони мають попит? Ну так, бо нічого іншого, так би мовити, нема з закордонних артистів. Росіяни, як це не дивно, вони дуже обережно сюди їдуть. І тут теж треба сказати, що тут навіть не питання наше внутрішнє, тут питання того, які санкції до них можуть бути застосовані там. Тим не менше, появились ли нові требування в райдерах у тих артистів, які ви запрашуєте? Ніяких нових не з'явилося, але я, на жаль, маю констатувати, що Леді Гага, Тімберлейк нам не світ найближчі 5 років. Чому? Тому що я сказала, курс. Дуже курс. Це неможливо. І в нас немає майданчика. Якщо б у нас був концертний майданчик, ну мінімум 7 тисяч, максимум 15, 10-15 тисяч в Києві хоча б. Класний, побудований за останнім словом техніки, зі звуком, зі світлом потужним. У нас такого майданчика, на жаль, немає. І квитки дуже дорогі. Шоу Дженніфер Лопес не поступається шоу Леді Гага, але ж вона мала можливість.